Ось так на 60 см підвіконня можна буде розмістити 12 орхідей. Я цю покупку зробив учора. Купив ось таку палицю трьохповерхову і дуже радий, що зможуть орхідеї цього літа на південній стороні моєї квартири знаходитися і отримати світла максимум. Ну, а мова сьогоднішнього відео буде про пересадку. Ось про цю орхідею було дуже багато коментарів щодо її стану, але я всім відповів, що у мене в планах її пересаджувати після наступного цвітіння. Я також не відрізав квітонос. Сподіваюся, що якщо літо буде жарким, а зараз будуть перепади плюс, я маю на увазі ночі там 17-18, днем плюс 24-25, то мої сподівання, що вдруг на квітоносі буде дітка. Тож квітонос поки я ще не чіпаю. І пропоную замість цієї орхідеї зробити пересадку ось такої орхідеї Green Batman. І так, доброго дня, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Чому я хочу зробити саме ось цієї орхідеї пересадку? Бо ту, що я вам тільки що показував, внутрі горщика, як ви бачили, з кореневою системою було все гаразд. А ось тут, навпаки, ситуація дуже погана. Зверху, так, ви бачите, дуже багато коріння, і воно стирчить у різні сторони. А внутрі горщика, на жаль, гарного майже нема зовсім. Там може 1-2 корінець, яких я тільки що вам показав. Тож, що ми зараз будемо робити? Значить, я хочу зробити маточний розчин фітодоктора та триходерміна для того, щоб потім замочити в ньому не тільки орхідею, а і кору. Кору, у яку ми будемо сьогодні висаджувати цю орхідею. Тож, я беру кількість цих препаратів за інструкцією. Я вже знаю, скільки мені треба ось такою ложечкою набирати. Тож, воду, якою я буду заливати ці біопрепарати, я беру дощову. Чому дощову? Тому що, по-перше, вона не хлорована, і, по-друге, при замірюванні на солі показало, що тут всього-навсього 28 ppm. Тож це дуже гарна вода саме для тої справи, яку ми будемо сьогодні з вами робити. Тож треба гарно так от розбовтати, і через годину наш цей розчин буде готовий. Звичайно, я годину вас не буду мучити, щоб ви чекали. Я буду робити паузи, які у зйомку, звісно, попадати не будуть. І другий наш шаг, що ми будемо використовувати цей розчин, це ось по цій корі. Цю кору я не пам'ятаю вже, чи той рік, чи поза той, збирав. Я її гарно просушував на сонці, щоб від тіля повилізали усі шкідники. Потім я цю кору виклав на листик і в електродуховці при температурі, я зараз не пам'ятаю, чи 115, чи 120 градусів приблизно, десь хвилин 20-25 потримав для того, щоб вбити там всі бактерії, мікроби та інші усякі болячки, які там можуть бути. Тож, кору треба трохи підготувати. Фракція це дуже така величенька, треба менша. І ця кора вже така, знаєте,
просохша, вона дуже легко секатором ріжеться. Одне, що може зараз таке статися, це при розрізанні шматочок може відлетіти Бог зна куди. Але все в нас пройшло добре, тож візьмемо, мабуть, іще небагато приготовленого вже моха сфагнума. Будемо накривати верхній шар при посадці. І, мабуть, у посадку ми ще додамо трохи кокосових чіпсів. Хочу сказати, що кокосові чіпси я готував заздалегідь. Вони були вимочувані у воді, бо коли вони приходять до нас, наявність там солі дуже велика, тож їх треба замачувати хоча б 2-3 рази для того, щоб ці солі розмити і щоб ці солі не нашкодили корінням наших орхідей. Тож, зараз я долив води до пів літра і на протязі 50-60 хвилин час від часу я буду перемішувати цей розчин, і потім я його розбавлю на 2 частини, одна з яких піде на кору, а друга піде на саму орхідею. Тож, невеличка пауза. Пройшла година, наш розчин готовий. Я, як і казав, час від часу його перемішував. І зараз я відділю 250 мл. І це піде у нас це буде перша порція, яку ми будемо використовувати на корі. І я хочу замочити кору також на такий довгий час, тож мінімум, мабуть, годину, а може і 1,5. Ця кора зараз буде намочуватися у цьому розтворі. Тож, комбіноване використання цих препаратів забезпечує більш широкий захист від бактеріальних та грибкових захворювань. Також на упаковці одного з препаратів написано про синергічний ефект застосування цих препаратів. Тож, коли їх застосовувати разом, то ефект буде більш вагоміший. Отже, обидва ці препарати сприяють формуванню здорової та збалансованої мікрофлори в субстраті, що є дуже важливим для здоров'я кореневої системи орхідей. І замочування субстрата в розчині цих біопрепаратів перед посадкою не заразить субстрат від потенційних патогенів, забезпечить захист кореневої системи на початковому етапі росту і створить сприятливі умови для розвитку здорової мікрофлори. Тим паче, я думаю, ви пам'ятаєте, що я казав, що я цю кору вигрівав у духовці. Тож, всю мікрофлору, яка там була, я всю, звичайно, знищив. Тож, ми зараз займаємося саме новою мікрофлорою у посадці. Кора у нас, ви бачите, трохи вспливає. Тож, щоб не вспливала, ми поставимо ось такий вазон із водою. Зараз я гарно так придавлю. І ось у такому пресі я залишу на годину, 1,5-2. Зараз подивимося, як піде далі діло. Ось бачите, я спеціально вам показую, що рівень води буде поглинати усю кору і всі кокосові чіпси, що там є. Ну і поки ця кора буде пропитуватися, ми
почнемо займатися самою орхідеєю. Її також треба нам буде зараз підготувати до пересадки. І ви бачили, що роботи там у нас буде дуже багато, бо внутрі посадки коренева система дуже погана. Тож, зараз давайте, де тут наша орхідея? Ось вона. Зараз я перше, що зроблю, це зволожу ось ці поверхні коріння, для того, щоб воно було таке більш пружним. Дивіться, є дуже багато розкуклених кінчиків. Це гарний знак, що пересадка повинна пройти вдало. Сподіваюся, що ніяких проблем у нас з нею не буде. Тургор листя, до речі, такий дуже в'яленький, скажімо так, тургора нема гарного. Ну а звідки йому взятися, якщо ті корінці, які в посадці, вони не забезпечують орхідею, а ось оцей жмут, який зверху, він не працює на всю міць, бо з воздуха багато води і мікро та макроелементів не візьмеш. Тож при пересадці ми постараємося занурити усі коріння у посадку, для того, щоб вони почали працювати для цієї орхідеї. Ну що, поїхали. Посадка ця, я вже точно не пам'ятаю, але що більше 2 років, це вже 100% я вам можу сказати, а може і 2,5, і 3. Так, да, Green Batman, як я вам і казав. Треба буде не забути потім цей стікер перевісити на новий горщик, який я, до речі, ще не підібрав, і ще нам треба буде підібрати. Але чому я не приготував горщик заздалегідь? Тому що я не розумію, що в нас залишиться з корінням. А тут ви бачите, що роботи буде, по низу багатенько зараз треба буде відрізати. Але я спочатку, мабуть, її замочу на деякий час, і потім ми з вами займемось самою посадкою. Але це ще попереду. Не хочуть деякі шматочки відриватися, але вони ось зрослися, так би мовити, з корою або керамзитом, але вони вже ці корінці, вони вже мертві. Тож я це все буду видаляти зараз. Точніше, не зараз. Зараз ми, мабуть, цю орхідею все ж таки замочимо у другій партії, яку я приготував розчину фітодоктора і триходерміна. І потім вже після цієї процедури, вже потім ми займемося обрізкою усього того, що вже відмерло. Тож, щодо замачування самої орхідеї, то всі ті фактори, які я вам розповідав тільки що про замочування субстракта для орхідеї, всі ті дії будуть зараз працювати і на саму рослину. Тож, до речі, що хочу зазначити, температура води, якщо ви будете використовувати біопрепарати, намагайтеся робити температуру води не більше 25-6 градусів, бо вже при температурі 28-30 градусів ці біологічні сполуки, вони вже не працюють.
Тож зараз я залишу рослину у цьому горщику, а для вас буде пауза, яку ви не побачите, тож скоро зустрінемося. Ну от, пройшло майже година. Я за цей час, мабуть, 4 або 5 разів перевертав орхідею з одного боку на інший. Тож я вважаю, що цього вже, мабуть, не то, що достатньо, а вже і трошки перебор можна було і трошки менше. Тож, зараз ми зілємо воду з кори, щоб нам було зручніше працювати, щоб кора була без води. І продовжимо з вами тоді займатися самою орхідеєю. Ось так ось злили. І якщо ви живете у своєму домі і у вас є якась ділянка, то цю воду можна використовувати ще там. А в нас вийшла ось така картина. Бачите, субстрат наш готовий, він зволожений, в нього ми заселили гарну мікрофлору. Тож, давайте тепер перейдемо до самої рослини. Бачите, після того, як ми її гарно ось так от промочили, всі корінці, які треба відрізати, ми бачимо, що вони такого світло-коричневого кольору. Тож, справа тепер за секатором і моїми рухами. Давно я вже не робив цю справу, трохи рука забула, як тримати секатор, але сподіваюся, що мої рухи будуть вправні. І дуже мені не подобається ой той квітонос, і я, мабуть, буду намагатися зрізати і його. Там, ви бачили, один квітоносик такий зелений, гарний, і ця орхідея може ще заквітувати револьверним квітінням, але другий, він вже коричневого кольору, і його ми 100% сьогодні відріжемо. Чи вийде у нас відрізати його, так би мовити, під корінь, чи прийдеться залишати якийсь шматочок, подивимося пізніше, а зараз наша задача обрізати все гниле, сухе. І, мабуть, давайте я, щоб не тягнути резину, я зараз зроблю у цьому місці прискорення. Але коли будуть якісь важливі моменти, як, наприклад, ось бачите, листик, у якого зверху вже виросло десь 5-6 корінців, то такий листик я зазвичай видаляю. Він же нічого корисного орхідеї навряд чи принесе, а ось при посадці цей листик буде заглиблений дуже, і якесь попадання води, вологи, будь-що може привести до негарних якихось наслідків. Тож, щоб запобігти цього, я цей листик видаляю.
І ось справа вже доходить до того квітоноса, про який я вам раніше розповідав. І дуже мені хочеться відрізати його під самий, так би мовити, корінець. І зараз, мабуть, головне ось так. Головне не пошкодити щось інше, а ось з цим квітоносом орхідея вже розпрощалася. Ну от, зачистка у нас пройшла вдало, нічого серйозного ми не то, що не зашкодили, взагалі нічого не зашкодили. І тепер наша задача знайти новий дім. Пам'ятаєте, що я вам на початку казав, що я ще не знаю, у який горщик ми будемо садити цю орхідею. І ось дивіться, той горщик, у якому вона була. Ну, бачите, можна її, звісно, буде скрутити і якось запхнути в цей горщик, але цей горщик їй буде трохи замалий. До речі, поки я зараз буду у другий горщик приміряти, я скажу, чому це дуже важливо для орхідеї. Справа в тому, що орхідеї – це такі природні епіфіти, і вони ростуть на деревах, отримуючи вологу та поживні речовини з повітря та дощу. І їхнє коріння пристосовано до хорошої циркуляції повітря. Ну, бачите, ось цей горщик буде занадто великий і дуже просторий. Так ось, про надто великий горщик, він буде містити більше вологого субстрату, який буде довше просихатиме. І це може призвести до недостатньої аерації коріння і бистрого його загнивання та розвитку усяких грибкових захворювань. Тож такий горщик, я вважаю, також не підійде. І так як у мене немає середнього між тим і тим, то мені зараз прийдеться вдягатися і бігти за новим горщиком. Але для вас це буде лише мить, а я побіг шукати середній горщик, щоб зробити нормальну посадку. Ну ось, поки я бігав, вийшло вже сонечко. Мабуть, воно буде трохи заважати. Ну, подивимося, може буде все гаразд. І от я придбав 2 горщика. Зараз ми зробимо примірку. Дивіться, ось один. І туточки, мабуть, буде трішки тісновато. Зараз я намагаюся
Ну ось дивіться, ось оце буде горщик якраз саме по корінцям цієї орхідеї. Бачите, скільки корінців, такий і, в принципі, об'єм горщика. І давайте зараз вже раз я приніс два. Цей трішечки більший по об'єму. І тут по цьому горщику більше дірок для аерації, що також є гарно. І у цьому горщику їй буде ще куди рости. Тобто ось цей, мабуть, буде, оцей другий горщик підійде якраз для нашого випадку. І хоча іноді бувають і деякі винятки, але в нас все йде за правилами. Перед посадкою я хочу ще вмити цю орхідею, бо бачите, від триходерміна фітодоктора на листях залишилися такі розводи. Я взяв крапельку водички, капнув туди кілька крапель з лимона видавив кілька крапельок. І зараз ось оцим розчином, так би мовити, звичайна вода і кілька крапель лимонного сіку. Я протру листя. Воно повинно після такої обробки трохи блищати. Орхідеї полюбляють такі обробки. І таким чином ми приберемо і ті білі розводи, тобто ми водою зараз, спунжиком ось цим з водою ми змиємо ті розводи, щоб наша орхідея і надалі була такою красивою. До речі, я не раз вже помічав, що після таких протирань орхідей на листя орхідей не дуже лягає пил. І ще я хочу сказати, що в домі є кішка, і іноді вовну з неї можна знайти у будь-якому куточку дому. Тож і на орхідеях він також іноді потрапляє. Так ось, після таких протирань пил якось менше сідає і менше його якось видно. Це моє таке спостереження. Напишіть, а як у вас? Чи помічали ви таке? Так, і я там почав розповідати за те, який повинен горщик бути. Тож, головне правило, скажімо так, зазвичай достатньо вибрати горщик, який буде лише трохи більше, ніж попередній, але щоб корені у новому могли вільно розміститися і не мали надмірного простору. Тож, притримуйтесь цього правила, а ми зараз трохи нашого субстрата заповнимо на дно горщика. Я сьогодні не буду використовувати керамзит. Хочу зробити таку пересадку без керамзиту. Подивимося, як вона буде себе почувати у такій посадці. І тепер наша задача її гарно всадити, так, щоб посадка в нас вийшла стійкою, щоб орхідея не болталася із сторони в сторону і була так добре зафіксована. До речі, щодо протирання листиків, якщо ви помітили, я протер їх тільки верхню сторону і знизу їх не трогав, щоб не змивати всі ті поживні бактерії і грибки, які ми заселили на ту орхідею. Тож знизу там все добре. Мабуть, іще раз я зроблю прискорення.
Ну ось, давайте тепер поглянемо. Корінці добре у нас проглядаються, тобто ми будемо бачити, коли вже потрібно буде поливати орхідею. Звичайно, зараз я орхідею десь тиждень поливати не буду. Вона у нас, по-перше, була гарна вимочена у розтворі, і субстрат, до речі, також буде тримати потрібну вологу. І за цей час, навіть якщо були якісь пошкодження, вони, звичайно, загоюються, і мох тепер, який я також обробив фітодоктором і триходерміном, викладу для того, щоб була видна картина повна, але іноді, коли я роблю це не на камеру, я цей мох зазвичай вже там через 2-3 тижні можу викласти, бо перші, скажімо так, поливання я буду, звичайно, робити просто водою, без ніяких добрив там і других якихось стимуляторів типу аміностіма. Тож, цю процедуру можна буде зробити і пізніше. Ну і ще один момент, про який я дуже хотів з вами проговорити, це то, що пам'ятаєте ту орхідею, яку ви просили, щоб я пересадив. Так ось, чому я її не пересадив, а взяв ось цю? Справа в тому, що я замітив, що коли коренева система орхідеї відчуває обмежений простір, а в нас там вона вже відчувала обмежений простір, то вона якось спрямовує свою енергію на цвітіння, а не на активне нарощування вегетативної маси, чи листя, чи коренів. Тож, саме тому я ту орхідею не захотів пересаджувати, а ми з вами пересадили ось цю орхідею. Сподіваюся, що вам пересадка сподобалась. І, звісно, ви поставите мені лайк. У кого є якісь зауваження, звісно, чекаю на коментарі. Ну і сподіваюся, що ви поділитесь посиланням на це відео з іншими орхолюбителями. І, звісно, я запрошую вас на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні, мабуть, все. Бувайте, на все добре.